де Валера? Є Валера? Валера, бідняга, я без тебе нікуди. Андрій Михайлович. Чотири роки тому, це мій колега Валерій, ще був у нас з нами колега Павло Данильчук, ми перепливали Світязь в рамках кампанії «Врятуємо Світязь», яка була присвячена, ну, якби, розкручуванню проблеми Хотиславського кар'єру. І ми перепливли Світязь по ширині. Від Пульма до рятувальної станції біля пансіонату Шацькі озера за 2 години 46 хвилин. І в принципі ми тоді вже домовилися, що колись зробимо такий для себе новий виклик перепливсти Світязь по довжині. Це 7,4 кілометри. Ми присвячуємо цей заплив 25-й річниці Незалежності. Хтось хоче сказати, що це піар, не піар. Я запрошую кожного народного депутата пропіаритись разом зі мною. Кожна людина... Депутат, він не депутат, має хобі своє. Хтось вишиває, хтось горілку п'є, хтось машини там колекціонує, я не знаю, хтось в гори збирається. Для мене хобі – це вода. Хотілося, щоб побільше так понтувалися люди. Ну так. Да. Зараз на озері Світязь, на гряді, зі мною Валерій Макарук, друг Дніпро. Бачите, там острів вдалині, це острів на Світязі. Дехто каже, що найбільше озеро Ялпуг у Одеській області, але для кожного волинян, для пізноводних, воно найбільше, воно гарне, воно чисте, вода прозора. Це журналісти, наша команда, дивіться, скільки багато. Є тут колеги, все, от там ще є. Значить, ми зібралися проважати в хорошому розумінні цього слова. От нас знімають, громадське Волинь, привіт. Привіт. Коротше, втягую живіт, що в мене крутиться. Так, Валерій. Вітаємо. Ти щось відстав трошки. Ну, розкажи свої враження. Я вже втомився, давай. Хороші враження. Не перший, не кожен день перепливаєш таке озеро. Найглибше з прісноводних в Україні і найбільше. Якби задоволений. Як каже Ігор, життя б'є ключем. Купайтеся, плавайте і у вас буде все добре. Втомився, Валерій? Признавайся. Не дуже. А я вам признаюсь, я втомився. Перепливайте Світязь, це класно. Згоден. Але не просто. Тримайся, друже. Вертаємося. Щось там. А ще тут зустрічаємо? Ви сюди ближче до берега жаріть. Долиною, гей! Молодці! Молодці!